Навички бою, кімоно та захисний шолом. У Вінниці відбувся всеукраїнський чемпіонат поліцейських з рукопашного бою. У змаганнях взяли участь правоохоронці різних структурних підрозділів зі всієї країни, департаментів корпусу оперативно-раптової дії, патрульної поліції та поліції охорони. Після реформування поліції такий турнір відбувся вперше. Це дуже важливий захід для поліцейських, оскільки він допомагає поліцейським отримувати певний досвід спортивний. Досвід, який дозволить більш ефективніше працювати, виконувати свої функційні обов'язки. В першу чергу це дотримуватись засобів особистої безпеки при затриманні злочинців і, звичайно, оказувати допомогу людям, які її потребують при виконанні своїх службових обов'язків. У чемпіонаті взяли участь майже 200 поліцейських. Серед учасників – майстри спорту, переможці всеукраїнських та міжнародних змагань з різних видів боротьби та чемпіони Європи і світу. Один із них – Кирило. Чоловік каже, такі змагання дають можливість удосконалити свої вміння рукопашного бою, які у повсякденності можуть допомогти врятувати життя. Будемо намагатися реалізувати на 100% себе. І це дуже важливі змагання, як для мене, тому що я вже спортсмен зі стажем, а також дуже важливо для нашого підрозділу і для нашої команди взагалі. Кожен бій тривав 3 хвилини. За діями спортсменів спостерігали 15 суддів з різних областей України. Рукопашний бій, він в системі професійної підготовки співробітників, як і військовослужбовців, і вони навчаються прийомам рукопашного бою, як, ну, функціональним, їхніх функціональних обов'язках. Їх застосовують на вулицях при виконанні функціональних обов'язків. А тут, як спортивний напрямок, який проводять, виясняють свої стосунки спортивні. Наприкінці змагань відбулось урочисте нагородження спортсменів. Переможцями всеукраїнського чемпіонату поліцейських з рукопашного бою стала команда ГУНП в Харківській області. Віталій Бондарєв, Олександр Малий. Новини телеканал Вінниччина.